Вітаємо, ваша шановна громада. Точка росту в ефірі телеканалу – науково-популярна передача про проблеми сталого розвитку Сумської області. Шановний товариство, ви напевно помітили, що у цій студії стверджується необхідність проєктного підходу, його зокрема сутність полягає в тому, що для планування нашого майбутнього потрібно розробляти локальні проекти соціально-економічного розвитку, і природньо, що головну роль у розробці цих локальних проєктів соціально-економічного економічного розвитку мають відігравати науковці. Ми часто говорили у цій студії про необхідність залучення науковців до цієї до цієї роботи. Погодьтесь, це виглядає дещо абсурдно та навіть якось сюрреалістично коли у місті. Суми, де рівень життя на рівні слабко розвинутих країн, живуть люди, які є розумними з науковими степенями, люди, які працюють в науці. Отже, сьогодні ми хотіли би поговорити про проблеми залучення науковців до вирішення. Місцевих проблем, по-перше, ну а взагалі хотілося б поговорити про умови роботи науковців, а саме молодих науковців хотілося б поговорити про молодих науковців. Ось чому сутність, сутність сталого розвитку в тому, що цей розвиток спрямований на інтереси нашої молоді. Отже, молодим науковцям природньо треба відігравати головну роль у цьому процесі. Я із задоволенням представляю свого колегу, свого сьогоднішнього співрозмовника це кандидат економічних наук, це доцент, людина, яка має серйозні наукові здобутки. Зокрема, він є лауреатом премії Національної академії наук України. Це Дмитро Олексіч. Доброго дня, Дмитро. Доброго дня. Отже, Дмитро, ваша наукова кар'єра перервалася. На так. жаль, на превеликий жаль, і ми вже не зустрічаємося. Ми вже в університеті не можемо поспілкуватися на наукові теми. Як так вийшло? Що? Це, був, це був мій усвідомлений крок. У 2016 році я перервав свою педагогічну та наукову діяльність, змінивши її на комерційну. На сьогоднішній день я працюю в it сфері Ось, а сталося це через низку причин. Одна з яких, як ви вдало зазначили, це дійсно таки невідповідність моїх вимог до тому ставленню, яке є на сьогоднішній день до науки та у вищі до саме наукової діяльності. От ви знаєте, Дмитро, так, не будемо там. Куди здівати цю правду? в науці є зайві люди, але якраз ось е ви до них не відноситесь на моє глибоке it's переконання. It's <laughs> да. От, е просто жалко. Жалко. А о Сумщина, яка має. Значні проблеми, і їх можуть вирішити, на мій погляд, тільки люди розплутати оцю цю, цю е е причинно наслідкові зв'язки, того що нароблена можуть дійсно для цього треба інтелект. Молодий інтелект, е мотивований інтелект, і, і цей інтелект ось втрачається. Давайте поговоримо про на, Ну на мій погляд, головний фактор фінансовий фактор. от е які впливають тут в даному разі. А, так, дійсно. Незважаючи на той факт, що наукова діяльність її результати є не такими конкретними, як у підприємництві, як у промисловій діяльності. Тобто ми не бачимо і якісь наукові здобутки, особливо якщо ми говоримо про фундаментальні, то а, їх результати будуть а, відчутні через багато років. Але. А, Науковці мають працювати сьогодні мають робити щось сьогодні. До того ж, ми маємо брати до уваги той, той факт, що підготовка науково педагогічного працівника це досить тривалий час. Це безпосередньо як і навчання у вузі, коли людина доводить, що вона гідна безпосередньо займатися науковою діяльністю. Потім це час навчання в аспірантурі, проводження наукових досліджень і так далі і тому інше. І весь цей час людина витрачає. На вигортування своїх навичок вмінь саме проводити наукові дослідження і доводити обґрунтовувати свою думку саме за рахунок аргументів, які не можна побороти, які не можна просто відсторонити і відмовитись від них, це науково доведені в деяких випадках емпірично доведені факти і аргументи, які не можна подолати. На жаль, в більшості випадків це не дуже цінується. Чому для мене це велике питання? Адже людина, яка займається наукою, вона вже довела свій рівень, свої вміння. Відповідно, якщо ми довіряємо цим займатися, то ця праця має винагороджуватись гідно. Ну, от давай поговоримо от, відверто про долю нашого, верніше, не долю нашого українського аспіранта. Я думаю, що ніхто мене не буде звинувачувати в айджизмі, айджизм це переслідування за віком. Да? Так. Тому що у нашому русі, в нашій громадській організації, середній вік співробітників 65 років. Але наш сучасний український аспірант. Значить, він, він де... тільки що закінчив виш. Він так. тільки що став магістром, да? здобув. І ось він прийшов на кафедру, і у нього щире бажання долучитися до наукового цього товариства. От він а, ну я просто себе зараз згадую, тому <гадую> я бачу, що ситуація не особливо змінилася. І ось тут він бачить, що ну, наука це дуже красива жінка, як на мене, якій треба надавати і час, і гроші, і вміння, і сили. А ну, наука у нас на кафедри, як правило, на деяких кафедрах, я не про це говорю, да? От, у, не всі завідувачі кафед розуміють необхідність підтримки молодого науковця. В чому це виражається? Ну, по-перше, буває шалена просто академічне навантаження, яке складається із дисциплін, які ось зараз треба роз, розробляти. Раз, потім всю роботу, технічну, там, усіляк організаційну, кому? Аспірант, кому? Аспірант? Тобто… Якась дядовчина, як у то в армії була саме так. Дійсно, якщо ми говоримо, дійсно існує різна ситуація, коли молодий аспірант опиняється на кафедрі. І в залежності від середнього віку кафедри, як ви сказали. Ситуація, в якій він буде, і як він буде себе поводитися, дуже змінюється. Якщо це е, досить молода, я маю на увазі десь, коли середній рік кафедри це 35-40-45 років. Е, то тут е, можна можливо, можливо сказати, що аспірантові пощастило, тому що е, він в більшості випадків буде е, спілкуватись з тими людьми, хто зараз займається наукою, тому що молоді люди вони зацікавлені, в них ще очі горять, е, і е, вони беруться за все. Абсолютно інша ситуація, коли дійсно аспірант опиняється у на кафедрі, склад якої вже люди передпенсійного або пенсійного віку, тому що як би ми не хотіли, але нові технології диктують своє. Відповідно, коли кафедрі необхідно розробити щось нове, вивчити щось нове, впровадити щось нове, це навантаження покладається на плечі аспіранта, і вже мова про науку з його боку не йде, тому що йому необхідно виконати цю роботу. Більшість нових завдань, дійсно таки, за принципом останнього, хто, хто крайній, да, вони достаються саме цьому бедолазі, да, Саме цей аспірант буде їх виконувати. Відповідно, в нього немає можливості здобути досвід тих вже поважних професорів, да, а в нього є лише поточні завдання, які він має виконувати. Відповідно, це дуже негативно відбувається на його наукових результатах. І, здавалося б, ось вся можливість, да, люди, які вже пройшли в шлях, які вже мають досвід, вони мають мають змогу його навчити. Але ні, через організацію, через таке ставлення. Цього не відбувається. А, ну, відверто хочеться поговорити про заробітну плату. <isme>. А це ж молода людина. Да? Стає питання одружитися або вийти замість, стає питання про своє житло, стає питання про народження дітей, забезпечення всіх дітей. Звичайно, що той розмір заробітної плати, який наразі є, от, він, він не може задовольнити ці потреби. А, мені здається, що має бути якось таке абстрактне третє, яке би тебе утримувало, яке б тобі створило. Б, да, умови для того, щоб ти його Так, да, Молодий науковець, молодий аспірант, молодий навіть педагог, який входить до студентів, як він може навчати когось, якщо він з собою не випромінює результати цих знань, якщо він не доводить успішність обраного шляху. Да, і це дійсно -таки має бути гідна винагорода. На сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, що у вишах заробітна платня. На рівні, а іноді і нижче, аніж не досить кваліфікована платня у тих самих супермаркетах, у якихось ну навіть не підприємствах, а таких закладах, які є досить розповсюдженими. Навіть той самий таксист має змогу заробити набагато більше, аніж викладач у виші. Я не говорю про корупційну складову. А вже ж це більш цього нашого часу її необхідно долати. Ви ж має асоціюватись не з якимись корупційними схемами, а має асоціюватись саме зі знаннями. Але якщо в не буде гідної заробітної платні, то ми створюємо тим самим мотивацію для пошуків незаконного збагачення. І це теж негативний фактор, з яким ми маємо боротися в даний момент. Тому дійсно таки, аспірант, молодий аспірант це людина, яка має держати вгідну винагороду. Наукові здобутки це той аванс. Тобто сьогоднішня заробітна платня науковця це той аванс, який суспільство надає у вигляді того самого замовника, у вигляді вишу чи якогось замовника гранту, які надають цьому молодому науковцю аванс і надають сьогоднішню винагороду за його майбутні здобутки. От я знову згадую себе, початок наукової кар'єри було дуже боляче зрозуміти, що тоді. 90-ті, середина 90-х починає комерціалізовуватися вища освіта. Для мене от університет, ідея там університету, вона мала сакральне значення. От я на викладачів дивився, да, що це ну, якісь такі люди, які знають щось, якусь істину, якусь таємницю. Як тільки прийшли сюди гроші, то. Ну, щоб опублікувати статтю, можна заплати і її опублікують. І навіть я бачу, коли публікують статті, навіть без не те, що редагування якогось сенсового, навіть логічного редагування. Там от і от це хвороба, вона безумовно почалася... це жахлива ситуація, коли наукові статті, коли наукові журнали вони окупаються на стадії випуску номерів на стадії на стадії надходження. Матеріалу до журналу це е, жахлива ситуація, тому що е, зникає конкуренція, зникає е, якість у цих публікаціях. Відповідно, е, люди, якщо, якщо автор, ну тобто, е, скажімо так, да, на сьогоднішній день е, розповсюджена ситуація, коли автори сплачують за публікацію своїх статей у журналах, наукових журналах. Відповідно, журнал окупається ще під час надходження вдруг цих матеріалів. Я не можу собі уявити будь-який інший журнал, який би окупався не покупцем, а автором, тим, хто створює. Тобто науковці на сьогоднішній день платять за те, щоб бути опублікованими. Це парадоксальна ситуація, яка є, і яка повністю руйнує відношення. Ну, руднує відношення, руднує мотивацію. Люди да? починають дивитися по боках, а потім. Коли Якщо вони... я заплатив, ви маєте надрукувати мій матеріал, а що там я надруку... що я там зробив. І от ще мене... яка проблема, яка і вона постійно, вона поглиблюється, і а, про неї треба говорити: це чим займатися? А, зрозуміло, що. Ну, Така загально прийнята точка зору, те, що ти робиш, те, що ти займаєшся, має відповідати інтересам народу України. Да, от на наш погляд, от і е, вихід ситуації в тому, якщо ми будемо пов'язувати з. Свої дослідження з конкретною Сумщиною, з конкретним містом суми, або містом Лебедин, ось туди спрямувати на розвиток території, соціально-економічної, розвиток території, соціально розвиток території а, науковців. А взагалі-то я би ще хотів ось поговорити про цю проблему. А, скажімо так. М'яко кажучи, я ось зараз у голові відсік усі слова негарні, м'яко кажучи, не зовсім прийнятну наукову тематику, да, які, от, яка, яка обирається. Я вам погоджуюсь з, з, з тим, що дійсно таки дуже корисно для всіх, для всіх учасників процесу, коли ми говоримо про науковий процес, коли Науковці займаються проблемами, які знаходяться поруч з ними. Чому це так? Тому що є можливість одержати зворотній зв'язок. Можливо, є можливість побачити не лише розробити, а побачити, як тво, твоя розробка, як результати твого дослідження впроваджуються в реальне життя. Ти можеш це побачити на конкретному прикладі. Ти можеш побачити це навколо себе. Це надихає неймовірно, коли ти маєш змогу впливати. На твоє оточення, це неймовірне натхнення, це неймовірна мотивація. На сьогоднішній день ми цього всього позбавлені. В більшості випадків до вишів надходять теми не від підприємств регіону, не від якихось замовників регіону. Вони хоч державне замовлення. І це державне замовлення потім ніхто не бачить, ніхто не розуміє, як воно в тилі, воно, якого практичного значення воно набуло, які його результати. Нічого в подальшому не відбувається. Тобто зробили звіт і все. І науковець більше нічого не чує про це. Я вважаю, на мою думку, вишу було б теж дуже цікаво вести свою певну статистику, як наукові дослідження, як нау ці наукові е здобутки вплинули на щось, які дійсно досягли очікуваного результату чи ні. Ця статистика надала б можливість зрозуміти, куди спрямовувати існуючі ресурси. От все ж таки, ти покинув університет, ти е, е, зараз в іншій сфері. І ну, з одного боку е, я співчуваю українській науці, з іншого боку, ну, я е, е, ну, е, думаю, що це дійсно вчинок е, покинути зону комфорту, да, змінити сферу діяльності. От, а от, от там, от в сфері, де ти працюєш, з чого вона складається? І в чому її переваги? І в чому. От, о, Дійсно, це було виважене рішення безпосередньо крок, який розірвав мої відносини з наукою, з тим, чим я займався, він був запланований десь в районі півтора роки до цього, тобто десь півтора роки я виношував собі це все і досить сильно вагався. І дійсно, коли прийняв рішення, то вже нічого мене не тримало. Я перейшов в ІТ-сферу з низки причин. По-перше, дійсно такі, це фінансова складова, де ти маєш можливість одержувати гідну винагороду за свою працю, але сама організація процесу інша, саме ставлення інше. На сьогоднішній день працівник вишу це мультизадачний суб'єкт. Тобто, Універсальний солдат. Так, да, і, і це жахливо. Тому що в нього за вимогами прописано як мінімум чотири види діяльності, які діляться ще на кучу підзадач, на купу різноманітних задач, які він має робити. Тобто немає можливості спеціалізуватися. В IT сфері, якщо ми беремо якби інший бік, да, ти чітко спеціалізуєшся на якійсь певній технології, ти чітко займаєшся якоюсь певною проблемою. ти Стаєш краще кожен день, як завгодно. Це і продуктивність праці, і інтенсивність праці. Тому що якщо ти ми говоримо просто про те, що ти виконуєш одну і ту саму задачу, ти в цій задачі, в цій технології стаєш настільки професіоналом, що вона стає автоматично для тебе легшою. Але ти також маєш можливість інтенсифікувати свою працю, осягнувши нові якісь підходи, нові знання. До того ж, люди. Якщо ми можемо побачити, люди, ком'юніті, як кажуть, вони радо діляться своїми здобутками. Відповідно, велика проблема це відсутність спеціалізації. Інша проблема намагання дійсно таки долучити якомога більше задач на того науковця, на того працівника, да? і не слідкувати за результатом. У більшості випадків. У вищі ніхто не цікавиться, що відбудеться потім. Ось ми е, дали завдання якомусь викладачеві. Да? А як це вплине на, на його е, наукові статті, їх кількість? Немає критеріїв оцінки ефективності. Да? Е, коли ми говоримо про it сферу тут навпаки. Є чіткі критерії, є методології процесу, все виважено. Е, ми, ми розуміємо, чи ефективно ми працюємо чи ні, чи досягаємо ми стату чи ні. Відповідно, це ставлення і це відношення, ця прозорість, яка існує, вона також допомагає. Вона не є тягарем. Це абсолютно різні сфери. І ось та простота і прозорість, яка є на сьогоднішній день в моїй роботі, вона дійсно таки мене вражає. Мене вражає через те, що це з одного боку так просто, а з іншого боку, цього немає в інших сферах. Ну, от е, у нас традиційне питання таке е, у кінці передачі, що наші пропозиції. Ну, от одна пропозиція, як би логічно, випливає із місту нашої розмови про те, що от, е, залучати науковців, особливо наук, молодих науковців, до вирішення регіональних конкретних регіональних проблем. По-друге, е, надавати йому сіляку підтримку там, от на кафедри, знаєте, от е, там е, теж е, ну, треба, треба розуміти, людина брати. Вітала для себе зараз шлях займатися наукою в сучасній Україні, це взагалі герой. Так, да, це дійсно такий героїч, це героїчний. вчинок, тому що е вона пішла на це, е не для чогось, а якби е незважаючи ні на що. Так. Так, третя ось пропозиція: це от все, все ж таки, ось визначати ці проблеми регіональні, пов'язувати молодих науковців з цими регіональними проблемами і тематику наукову брати. Ось тут, тут виходячи з тих реалій, які є в сучасній Україні. Ну дійсно, ну абсурд якийсь. Да? Держава з такими колосальними, з таким колосальним досвідом організації навчання, науки, держава, де живуть розумні люди, і тим не менше рівень життя, на рівні відсталих країн, там Гондурасу, там Нігерії і так далі неприродні, просто ну не може такого бути. На мою думку, нам дійсно таки не вистачає прозорості, не вистачає до, до прозорості. Я би ще додав ті проблеми, які стосуються тлумачення існуючих напрямків, тому що в державі розробляються напрямки економічного сталого розвитку, існують програми, але їх тлумачення не практично ніде немає. Тобто широкий загал. Незнайомий з цими програмами. Багато людей не знають, на що спрямовується держава, які її основні орієнтири. І відповідно до цих процесів також варто було б залучати молодих науковців, тому що це тлумачення, їх аналіз існуючих програм, їх аналіз існуючих підходів. Можливо, пошук нових проблем, які встають. На шляху вирішення цих задач, на шляху досягнення цих цілей, він надав би можливість зглянути на ці проблеми по-іншому. Я би ще й глобально подивився, поговорив взагалі про ідеологію. Да? От 90-ті роки здобули незалежність, і яка була ідеологія? Ідеологія була дуже проста і, на жаль, вона була потворна. Садок коло хати. Да? От як? От, за забезп... використати ситуацію, використати у цю. Ситуація якоїсь каламутної води, непрозору ситуацію задля особистого збагачення, для за для фінансового забезпечення себе та своєї родини. Але це не це ж не є державницький підхід. І, і, і на, жаль, поки що, на жаль, поки що нема іншого, навіть пропаганди іншого підходу. От ти говориш про там державні програми, а ми такі не знаємо. Вони та є. Але навіть поверховий Я... аналіз говорить про те, що вони не наукові, вони не реалістичні. Це як правило набір популістських декларацій задля здобуття там електоральної підтримки там, на чергових виборах. Про що й мова? Так що ці програми необхідно аналізувати, їх необхідно розглядати. Е виявляти проблеми, які в них існують. І це має бути е прозорий, прозора дискусія, прозора, прозоре і. Е Результат має бути відчутний не просто розмова заради розмови, да? а якісь рішення, якісь е, висновки, тобто щось таке, що, бути, е, що буде відчутним. Добре, дякую, Дмитро, за цікаву розмову. Я думаю, багато сьогодні прозвучало важливих речей. які, Я думаю, ці важливі речі, можливо, стануть базовими інформацією для роздумів для багатьох наших майбутніх колег. Шановне товариство, ми сподіваємося, що нам сьогодні було що вам з нами сьогодні було цікаво. Сьогодні ми говорили з кандидатом економічних наук, доцентом науковцем Дмитром Олексічем. Який, на жаль, Ну, ми сподіваємося, що це тимчасове покинув наукову кар'єру. Сьогодні ми говорили про проблеми залучення науковців, зокрема молодих науковців, до справи визначення стратегічних напрямків розвитку Сумської області та України. До нових зустрічей на телеканалі. АТВ. до побачення.